Пекуча навіть у жовтні Херсонщина. Жодної паніки, лише плановий відступ чи, можливо, негативний наступ, створення нових ліній оборони і планове згортання та перегрупування через мости, які чомусь виявилися усі підірвані. Це стислий виклад подій від російських пропагандистів щодо їх ситуації на південному напрямку. Українському Міноборони коротко підтверджують, наші морпіхи остаточно визволили Давидів Брід, бої за який тривали від літа. Які ще населені пункти на Херсонщині і знову мають синьо-жовті стяги, а ще про деокупацію у Харківській області, очікування Луганської та справжню танкову різанину, яку відчули окупанти упродовж останньої доби. Дивіться хроніку подій 223-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Слава Україні! Слава морській піхоті! Сьогодні, 4 жовтня 2022 року, Давидів Брід звільнений від орків. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні! ЗСУ вже зовсім близько. Наш стрімкий наступ і визволення Херсонщини останні кілька діб головний біль для російських військових пропагандистів. Від бравади «стоїмо до останнього» звіти про так звані перемоги окупантів швидко змінилися на повідомлення про створення нових ліній оборони і відступ дедалі ближче і ближче у напрямку Херсона. Отойди, щоб наші хлопці бачили. Наші хлопчики йдуть. ЗСУ йдуть і визволяють захоплені землі. Заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін в етері загальнонаціонального телемарафону повідомив, що нині у Херсонській області деокуповано понад 500 населених пунктів. І поки Міноборони офіційно підтверджують ключовий для російських військ Давидів Брід, у мережі з'являється відео із Великої Олександрівки. Історичний момент. 7-й батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександрівки. Слава Україні! Велика Олександрівка, Херсонська область тепер під українським прапором. Правило балансу. Там, де з'являється синьо-жовтий стяг, будь-яка ганчірка з триколором рано чи пізно буде використана за справжнім призначенням, як у Херсонській Новопетрівці. Новопетрівка. Зараз будемо знімати цю тряпку. Дай мені зажавку. Тряпка, ноги тряпка. Хоч на щось годиться. Керівник Офісу президента України тримає інтригу. Минулого місяця зображенням родзинок натякав на визволення Харківщини. Минулого тижня анонсував оточення окупантів біля Лиману. А тепер недвозначно публікує зображення українських прапорів, ракет і кавуна. Херсонська область, Старосілля. Вчора зайшли в Архангельське, сьогодні Старосілля. Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації. І не лише Херсонщина. У Харківській області дедалі більше селищ, які тепер можуть забути про російську навалу. У Борівській сільраді повідомили, що ЗСУ визволили Богуславку та Борівську Андріївку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! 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 Слава героям нашим! Слава! А після визволення Лиманського району на Донеччині наших захисників уже зачекалися і на Луганщині. Чільник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай зауважив, що ЗСУ майже впритул наблизилися до північно-західної адмінмежі Луганської області. А ще розповів П'ятому каналу про обіцяне Кремлем так зване посилення війська і рівень підготовки щойно мобілізованих окупантів. Наші військові вже таких новомобілізованих беруть у полон в Донецькій області. Тобто вже можна констатувати факт, що свіжомобілізованих вже частково довезли до лінії фронту. Але це ж не вояки взагалі. Це просто цивільних людей перевдягли в військову форму, дали їм автомати.
після першого такого потужного обстрілу вони всі біжуть. Хтось біжить, а хтось уже не втече. За минулу добу більше не скуштують херсонських кавунів. Ще 370 окупантів. Також знищено 27 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, систему протиповітряної оборони ворога і 12 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 1 літак та 2 безпілотники. Аллилуйя, Вот. Снимал? Да. Класс, блядь. Сейчас 43-й позвонит. Отвечаю. Ви бачили? Слава Україні! І ключовий пункт статистики щодо втрат ворога – це справжня танкова різанина під чуйним контролем ЗСУ. Адже напередодні російське військо примусово позбавилося одразу 44 танків. А що про це думають наші захисники? Далі без коментарів. Все, я більше в танчики грати не буду. Це така херня нездорова, що просто пі***ць. Попригай по ньому, полазь там, то, 5, 10. Як обично все. А хлопці сиділи тут, їбали крепко. Приїжджали заряджати. Валяється. Так а що ж ти будеш заряджати, якщо тобі піхота в спину зайшла? Олексій Пасак, 5 канал.